Як ми вже повідомляли, у ДТП на Дніпропетровщині загинув співак Кузьма Скрябін. Про це повідомили у прес-службі ДАІ. Зараз з нами на зв'язку керівник Державної автоінспекції Анатолій Сіренко. Доброго здоров'я вам, пане Анатолію. Доброго здоров'я. Будь ласка, як сталася аварія, коли і що на тепер відомо? Ну, поки що я можу поінформувати те, що сьогодні близько 8 години 20 хвилин поблизу села Лозоватка Криворізького району Дніпропетровської області сталося зіткнення автомобіля Toyota Sequoia з автомобілем ГАЗ-53, який перевозив молоко. В результаті даної пригоди загинув Андрій Кузьменко Скрябін. Наразі встановлюються обставини того, як трапилась подія. Трапилось зустрічне зіткнення. Зіткнення трапилось орієнтовно посередині проїзної частини, тому обставини необхідно встановлювати. Більш детально буде зрозуміло після того, як слідчо-оперативна група попрацює на місці дорожньо-транспортної пригоди. Але людини не вернути, загинула людина, Андрій Кузьменко. Оце те, що можемо поки що поінформувати. А скажіть, будь ласка, чи є інші загиблі у цій аварії, чи постраждалі? Поки що немає. В нас постраждалі встановлює оперативно-слідча група, яка працює на місці. Зараз. Через деякий час ми зможемо вас поінформувати. Можу сказати, що удар був дуже великої сили, тому що грузовий автомобіль знаходиться поза межами проїзної частини, в кюветі. Значить, дуже постраждав автомобіль і Андрія Кузьменко. Отаким чином, це перша інформація, яку ми можемо дати наразі. А більш детальну, пізніше, якщо потрібно, ми надамо. Дякуємо. Будемо слідкувати за цією інформацією. Дякуємо вам. Нагадаю, що з нами на зв'язку був керівник Державної автоінспекції Анатолій Сіренко. І нагадаю, що ми вже повідомляли, у ДТП на Дніпропетровщині загинув співак Кузьма Скрябін. І про це повідомили у прес-службі ДАІ.